Що стосується допомоги, щоб бути абсолютно прозорим і зрозумілим, так? У нас є європейська допомога. Допомога Європейського Союзу, вона підтримана лідерами Європи. Допомога на 4 роки у розмірі 50 мільярдів. Це цього замало, цього мало, але це потужна підтримка. Друга підтримка – це наші двосторонні відносини і двосторонні договори гарантій безпеки. І що стосується цих договорів, у нас вже 9 договорів, а ми наближаємось до важливого договору зі Сполученими Штатами Америки. І після того, як ми пройдемо Конгрес, я вважаю, що ми все одно дотиснемо і пройдемо його позитивно, ми перейдемо до цієї потужної угоди зі Сполученими Штатами Америки. В кожній з двосторонніх угод є підтримка України. І я хотів би, щоб люди розуміли, що це не тільки про мілітарну підтримку. Це гуманітарні аспекти, це відновлення, це фінансова підтримка, енергетична після всіх цих ударів Росії. Тим більше ви були в Чернігові, я думаю, ви все це на себе відчули. Про це трішки пізніше ми поговоримо. Але я хочу закінчити. Так ось весь об'єм цієї допомоги, потужної допомоги, в двосторонніх угодах він є. Приклад Німеччини сьогодні яскравий, одна з підписаних гарантій документів з Німеччиною – 7 мільярдів на рік. Для України це дуже серйозна підтримка. І вона різна. І ми будемо далі підписувати гарантії безпеки. Ми наближаємось, щоб наші партнери з Балтійських країн це зробили. Я думаю, що ми в квітні можемо мати такий результат з однією з країн. І я думаю, що ми можемо мати потужний результат щодо гарантії безпеки у травні місяці. У нас є кілька договорів. І я думаю, травень, червень ми вийдемо на договори не тільки із Сполученими Штатами Америки, ми вийдемо на договори з північними країнами, Нордік країни, і там потужна підтримка. Ми готуємось до Шведів, ми готуємось до Норвегії. Тобто я думаю, що ця підтримка, вона безумовно важлива. І якщо ми говоримо про підтримку Конгресу Сполучених Штатів Америки, ми багато всього зробили. Зараз, повертаючись до футболу, хоча політика, гра, напевно, не така цікава і не така чиста, як футбол, але тим не менш, повертаючись до риторики футбольної, зараз м'яч на полі Конгресу. І зараз ми очікуємо голосування, яке станеться в суботу. Будемо дивитись, хочемо отримати бажаний для нас результат. Це, що стосується підтримки. Фінансу. Тепер, що стосується поля бою. Дивіться, ми з вами говорили при підготовці до контрнаступальних дій. Да? Це була тоді наша зустріч, або був час, в момент наступальних дій. Я вже не пам'ятаю, коли наша була зустріч. In August. It was just the beginning of our counter-offensive exactly. steps. There was, yes. Yeah. Тобто, по-перше, значить, нікуди віра України в Україну не ділася. Віра людей в Збройні Сили і в себе нікуди не дівається. Щодо втомленості брехати не буде, вона є. Але до цього можна по-різному ставитись. Ми з вами всі живі люди. І навіть коли ви йдете на роботу, яку ви любите, ви все одно вночі або ввечері повертаєтесь додому і ви втомлені. Але це не значить, що зранку ви не підете на свою роботу, яку ви поважаєте, яку ви любите, яка так вам потрібна, яка вам дає можливість годувати своїх дітей, просто жити. І так само в захисті України. Ми нікуди не дінемось. Ми захищаємо свою державу, ми втомлюємось, але на ранок ми повинні це робити, тому що це єдиний захист. Ми повинні жити і захистити своїх дітей. Ось і все.
Тому ніякого повороту до від цивільного світу, від наших планів щодо вступу в Європейський Союз, щодо захисту наших цінностей, від цього ніхто відмовлятись не буде. І обирати капітуляцію Росії – це їх наративи. Ми навіть не стоїмо перед таким вибором. Це наративи, які йдуть від Росії, що в Україні все погано, і ініціатива в руках росіян. Це не зовсім так. В руках у росіян зброя, яка на сьогодні більше, ніж той об'єм, який є в руках наших військових. Але це момент. І це зараз момент такий. Він непростий. Проголосується вся допомога, крок за кроком, зброя повернеться. Ми будемо на це не просто розраховувати, ми за це будемо боротися. Так само, як ми почали відновлювати своє виробництво, я кажу відновлювати, тому що всі ж розібрались час війни. За 30 років існування незалежної України, ну вибачте, Росія тут мала агентів і робила все, щоб Україна не розвивалась, щоб зброя віддавалась, щоб заводи оборонно-промислового комплексу, вони були знищені, і так воно і було. І повірте мені, все це поставити на ноги – непроста робота, непроста місія. Ми відновили виробництво артилерії, його не було. Артилерійського снаряду, його не було. Ми відновили масове виробництво наших дронів, на дронів не відновили, ракет. Стугна, Корсар тощо. Ми побудували масове виробництво дронів і систем радіоелектронної боротьби. І на сьогодні це війна технологій. Так, нам дуже складно. І ви праві. Вони давлять нас тим, що їм все одно, скільки людей загине. Наші моральні цінності для нас важливі. Для нас важливі люди. Ми не можемо кидати мільйон людей на мільйон людей. Ну просто тому, що тоді виникає цей казус. Ви боретесь за права людини. Ви боретесь за життя людей і не бережете життя людей. Розумієте, да? Тому так, у нас є ці складнощі. Для нас люди – це номер один. І тому ми рахуємо людей. І для нас дуже важливо. А для них люди не важливі. Для них важливі перемоги, причому не Росії. Для них потрібні перемоги для Путіна. А для нього перемога – це відновлення Радянського Союзу шляхом знищення інших народів і інших незалежних країн. Тому Україна нікуди відступати не збирається. І подивимось, у нас є відповідні технології, ми боремося, щоб було постачання від партнерів. Все дається непросто. Я з вами погоджуюсь. Ейфорії немає. Я погоджуюсь, але руки ніхто не опускає. І повірте, Путін боїться нас дуже сильно. Я в цьому впевнений. Тому що він сам собі не впевнена людина. Бо впевнені люди з великою армією, велика держава з такими надрами, ядерною зброєю не погрожують світу. Сміливі люди ядерною зброєю не погрожують цивілізації, існування Землі, фактично, всьому живому. Тому для мене психотип цього типу абсолютно зрозумілий. А розуміючи це, ми повинні стояти міцно, стояти на своєму. В чому головне питання подвійних стандартів? А в тому, що політика в цілому – це подвійні стандарти. І так воно, на жаль, виявляється. І тому в питанні захисту України більше політики, а в питанні захисту Ізраїлю, який ми побачили там, була прагматика. Ми завжди виступали за те, щоб наші партнери і союзники були партнерами і союзниками. Прагматичними партнерами і союзниками, які розуміли,
що для того, щоб захистити Україну, треба всі свої можливості впливу на захист неба, не тільки політичні, фінансові, санкційні, все, що вони робили, і я багатьом з них вдячен, але і defending, оборонні можливості також використовувати. І це для нас дуже важливо. І тому ось вам, будь ласка, коли ми казали з першого дня війни закрити небо, захистіть, будь ласка, Україну, нам казали, ми можемо зробити ось так, а інакше ми будемо втягнути в війну з Російською Федерацією, тому що ви не є країною НАТО, а ми є країни НАТО. Тут історія абсолютно прагматична з Ізраїлем. Їм потрібно було знищити все, що летіло на голову ізраїльтянам. Молодці, що знищили. І що люди там живі. І слава Богу, але тим не менш, давайте дивитись, це є подвійні стандарти. Всі забули в такий момент, що Ізраїль не є країною НАТО. Я ще раз підкреслюю, слава Богу, що вони знищили. Але вони показали всю міць союзників. Не показали, як це може бути. А після цього можна довго дискутувати про те, що насамперед це було не так, що ракети Ірана летіли над іншими країнами, де базувались союзницькі бази, і тому вони все збили ще до Ізраїлю, вони захищали цей простір над своїми базами, але все це буде, чесно кажучи, як ви сказали, подвійні стандарти. На жаль, в цей момент розділилися цінності, на жаль, в цей момент це демонстрація різних людей. Як будто б ми різні люди, як будто б у нас всіх різне життя. І мені здається, це найпоганіший момент, який був в цій ситуації, не захист. Захист, ще раз підкреслю, ми самі вимагали такого, тому те, що вони продемонстрували, що технології достатньо збити сотні ракет і іранських шахідів тощо, ця демонстрація якраз вона прекрасна, і вона повинна бути, була би демонстрацією для Росії. І це можна було продемонструвати, тому що неодноразово і літаки Росії, і ракети, випущені з російських літаків, неодноразово перетинали кордон, повітряний простір Польщі, наприклад, в час цієї війни. І Польщі, і Румунії, вибачте, і там не було ніяких реакцій. Тобто це говорить про подвійні стандарти. На жаль, тому що це дійсно наші союзники і партнери. Вони нам багато в чому допомагають. Багато, але не в усьому. І це не я говорю, це вони своїм захистом, своєю демонстрацією це і сказали. Щоб зробити більш потужними наші відносини, ми всі повинні визнавати, що у нас були помилки. І головні наші, я думаю, помилки України, ні того чи іншого уряду, а в цілому політики України упродовж десятиріч Латинська Америка була від нас десь далеко. Це має вплив на економічні стосунки, на товарообіг, на культурні стосунки тощо. І якщо немає, знаєте, як то кажуть, якщо немає економіки між державами, немає культури між державами, якщо ми такого немає, немає відносин. Я вважаю, що головна помилка України саме це. Втрачені роки, втрачені потужні відносини. А це втрачені можливості. Але такі речі вони виправляються. Це помилки у пріоритетах. Не можна сказати, що ми знаходимося в Європі, тому для нас тільки Європа пріоритет. Це, знаєте, як
дуже вузький погляд. Тобто треба бути просто бути ширше і дивитись на всіх на можливості для твоєї держави, але і не бути таким вузьколобими, тому що коли ти бачиш можливості для своєї держави, ти повинен бачити можливості і для іншої держави, тому що відносини повинні бути вигідними обом країнам. Я вважаю, ось це єдине, що було втрачено з боку України. Що стосується Бразилії, я думаю, що, напевно, така сама ситуація, але і трішки, як вам сказати, Бразилія дуже довго мала відносини з Радянським Союзом. І те, що в інформаційному просторі Бразилії, Латинської Америки в цілому, постійно фігурує Росія як продовження політики Радянського Союзу. І тобто все позитивне, що було за часів Радянського Союзу і Бразилії, все це позитивне дісталось тільки Росії. Це несправедливо, тому що і оборонно-промисловий комплекс, і освітницькі програми, тощо, багато всього це були вихідці з Радянського Союзу, включаючи Україну. І це питання інформаційного простору. Дуже довго в інформаційний простір Латинської Америки працював проти України і працював на руку Росії. Це не Бразилія, це Росія. Це Росія зі своїми наративами. Вона це робила, повірте, не тільки в Латинській Америці, в Європі, про яку ми кажемо, що ми її дуже гарно знаємо, і вона поруч з нашими кордонами. Ні, Росія там мала вплив більше, ніж Україна. Довгий час. Тому, мені здається, ось це втрачений час. І тому це мало такий вплив і на підтримку з боку Бразилії України з початком повномасштабного вторгнення. Невіра в те, що це Росія напала. І невіра, вона завжди йде з інформаційного простору, вона спускається до суспільства, суспільство обговорює, довіряючи своїм і політичним лідерам, і інформаційній мережі. І тому це наш мінус. Ми не мали можливості донести свою правду. І це ваш великий плюс, що журналістика Бразилії почала приїжджати в Україну і розуміти, що тут відбувається, і потім видавати цю інформацію. І я думаю, це найголовніші проблеми. Якщо ми подивимось на товарообіг, то я думаю, при всій повазі, і я вважаю, що невеликий крен таки був і, може, є досить в Бразилії у бік Російської Федерації. Хоча, якщо дивитись справедливо, в десятки разів у вас більший товарообіг з Китаєм, Сполученими Штатами, в цілому з Латинською Америкою і з країнами Європейського Союзу, ніж з Росією. Що Росія? Чим вона зайняла зараз простір в питанні економіки з Бразилією? Де вона збільшила відносини з Бразилією? В дизелі, в енергетиці. Тільки через те, що накладені санкції на Росію світом за їх ганебну війну проти нас. Бразилія цього не зробила і побудувала стосунки. А Росії треба було десь збільшувати це їх завдання. Вони почали відкривати відповідні там заводи, я знаю, тощо, Добрив, тощо на території Бразилії. І збільшувати через це, продаючи дизель, відкриваючи деяку індустрію в Бразилії, збільшувати товарообіг з Бразилією. Але тим не менш, вони ніколи і не наблизяться до товарообігу Бразилія-Європа, Бразилія-США, Бразилія-Китай. Ось що відбувається. І я вважаю, що для Бразилії, а Україна, а буде членом Європейського Союзу, безумовно, і буде однією з найважливіших економік Європейського континенту, і буде однією з найбільших країн, маючих свій впливовий голос в Європейському Союзі. І я вважаю, що на майбутнє, а я не кажу про майбутнє 10, 20, 30 років, це буде найближчі роки. Я вважаю,
для Бразилії набагато важливіший партнер Європейський Союз. І я вважаю, тому що і для Китаю, і для Бразилії набагато важливіший такий експорт. В 10 разів більше, в 10 разів більше, ніж Росія. І я вважаю, ось ця є стратегічна помилка з боку Бразилії. Диференціація – це правильний вибір. Якщо ви щось хочете мати, так, Китай, Сполучені Штати, Латинська Америка, ЄС. Але заміняти відносини, наприклад, з Україною і з ЄС в цілому, бо Україна буде мати вплив на ЄС. А значить, і Європа буде чути Україну, передусім. І міняти ці відносини, цю економіку на економіку з Росії, я вважаю, це вибір точно не мій, вибір ваш, вашого керівництва, але це буде помилково. Тому у всіх нас є помилки, але ми на те люди, щоб, щоб мати якісь мінуси, але ми на те і розумні люди, щоб виправляти помилки. І сьогодні є такий час. Вважаю, що наближення до миру не повинно йти в розрізі спогад про Бразилію, Радянський Союз, про цей період. Якщо для Бразилії важливіша економіка, то з погляду на економіку треба дивитись також на цей мир. Якщо весь цивілізований світ засуджує російську агресію проти Росії, накладає санкції, і я вважаю, що і Бразилія повинна так робити. Тому що це велика держава з великим товарообігом, великим населенням, і я впевнений, великим майбутнім. У мене була гарна зустріч з президентом в Сполучених Штатах. Так. На жаль, вона була така потужна, вона була одна, хоча мені здається, що цього було достатньо, щоб зрозуміти один одного. Я не знаю, чи наблизила ця наша розмова остаточно його у наш бік, в бік правди, як говоримо ми, не тільки в Україні, всьому світі. Але, тим не менш, це те, що точно зрушило з тієї точки, в якій наші відносини були до цього. І в більш позитивний напрямок. Так мені здається. Я знаю, є багато зараз викликів, внутрішніх викликів у Лулі, всередині держави. Ми розуміємо деталі і період буде місцевих виборів, тощо. Всі це розуміють. Ми всі проходили вибори, ми всі це бачили. Ми бачимо, як вибори в Сполучених Штатах мають великий вплив на зовнішню політику. Так і внутрішня ситуація в Бразилії буде мати вплив на зовнішню. Але чи змінилась політика президента Лули до України? І чи він хоче дійсно миру, предметно хоче це вирішити? І чи він дійсно визнає Росію агресором, і я вважаю, що ми це побачимо в червні місяці. У нас буде саміт. І я б дуже хотів, щоб президент Лула був. Ми не говоримо, з якою програмою і з чим. Я вважаю, що його присутність, як і будь-якого лідера, будь-якої держави світу, які отримують запрошення, присутність там говорить про те, що вони, ці люди, хочуть миру. Бажано, щоб це був справедливий мир для України. І ми з вами побачимо, чи мали наші зустрічі вплив на це, чи змінилась якось позиція Лули, чи він так само прагне того, що він мені сказав в особистій бесіді, або ні. Ми все це з вами побачимо. В будь-якому випадку у нього було кілька виїздів. На жаль, у нього не вийшло заїхати в Україну, але тим не менш упродовж цих міжнародних виїздів, але тим не менш, при всій повазі, ми дуже хотіли, щоб Бразилія була присутня на рівні лідера своєї держави в червні на саміті миру в Швейцарії. Because he invited me, and Lula didn't, but I hope that he will.
I can't come to your country with pleasure and with all respect to your people, but I can't come to the country where I've been not invited to. So that's it. You were never invited. No. So I invited Lula. And so he couldn't find, I mean, but we don't, any questions to him. I mean, that maybe he didn't have some time, available time, but I invited him. And he didn't yet. And then in Argentina, when I came to Argentina, I had meeting with Chile, leaders of Chile, Paraguay, Uruguay, and Ecuador. I had very good meetings, bilateral meetings with the leaders of these countries. They invited me to their countries and I invited them, and we started this dialogue, and all the messages from them was, it's a great idea to come to Latin America and you have to come to us and to do some conference and summit where we can meet all together. And I said, with pleasure, I want very much, but I want to do it also with Brazil. It's a very big country. We have to respect everybody. And they said, yes, we will work on it. Till now, we have no result. But starting with Argentina may not be the best approach towards Brazil, just because the different views of both governments. I'm just asking if they may damage something with Brazil. Yeah, we have to respect people. It doesn't matter is this country rich or not, big or small. We respect people, first of all. And I've been invited by Argentina. I don't want to compare Argentina and Brazil, and I was happy to be there. Great country. For me, the first time, great country, very free people, and character of Latin America. I think it's very interesting, so much energy, and that it's my attitude. It's my idea. I don't know. It's my attitude. And I didn't have possibility to be in Paraguay, Uruguay, Chile, and Brazil. But I think, I hope I will be. But I can't come anywhere if I'm not invited. Do you feel disprivileged by the Brazilian government in any way? I don't know. I'm not sure that it's... Maybe Lula has other priority. That's... Something like this. But when I was in Argentina, I was ready to come to Brazil. For example, there are some energy deficit for Europe because of the sanctions, because of the war which Russia brought to us. And they put sanctions on energy, not to all, but they put sanctions. And in some directions of energy, their prices are higher. But the rules, that you can't violate. Yes, you can't violate people's rights. You can't violate democracy and freedom. That's why that was the answer of Europe. Look at the situation. For example, Brazil didn't put sanctions. It's their decision. Yes, your decision. I mean, that no question. But Brazil began to export a lot of food, agricultural products to Europe. I think the biggest export. We have to check, I don't know, we have to share, compare with China and something like that, but a lot. One of the biggest to EU, and Brazil is not the part of Europe continent, but the biggest exporter. And look at this situation, that countries who are very agricultural on European continent, they said, please, look, my products, because of energy, because of prices on energy, my products of agriculture began to be higher. Not so cheap as it was. Look, Brazil, but we are from Europe. We did because we had total, common, really strong decision. But we did it, yes. Look, Brazil, they didn't put, yes. And you open them, all the export, it was normal before the war. Yes, but now,
It means that there is no unity in it. Yes. And look, if countries in Europe, why I'm sharing with you this information? Because I know that in EU, a lot of countries began to speak like this. They said, so why Brazil exports agriculture to us? And look to the trade, agricultural trade, like I said to you before, look to the trade, agricultural trade, for example, and look to the diesel trade and compare the money and you will find the answer. So if Europe, like it was, we have questions with agriculture on the border with Poland. Yeah. Yes, we have questions, we found another way and etc. But if Europe will say to Brazil, look, your foods are cheaper and logistic is longer. So it's cheaper because of other things. But we have to sell our products. You understand, yes? I mean, that will be very, very pragmatic. But it's not about free economy, free trade, and etc. And that's why I said, so if Brazil for today has to be and wants to be very pragmatic, they have to look to the EU, 600 million people, trade for more than 600 million people, and look to Russia, 140. And just to compare it, that's my opinion. I'm not pushing to anywhere, but it's my opinion. And I think people will understand it. People have to understand. Anyway, the market of United States, China and EU will be the biggest, and Russia never will come closer. Never. Soviet Union, that's what I said at the very beginning of our conversation. Soviet Union, period, was comparable to some of these countries, of course, because Soviet Union was 250 million, but also two times less than EU, but 250. Я хочу, щоб в Бразилії розуміли, про що йдеться мова. Передусім тренувальні місії. Це важливий момент, і це скорочує підготовку наших бригад. Якщо тренувальна місія, вона у Франції, Польщі, у Німеччині, це говорить про те, що ми повинні відправити своїх військових, вони тренуються, потім вони повертаються. Це два місяця як мінімум. А якщо тренувальні місії на території України, відповідні є бази для цього, то я вважаю, що ми просто скорочуємо час. Це вигідно. І фінансово, і практично. І тому ось така присутність представників тієї чи іншої країни може бути. Тренувальні місії. Другий аспект. Хаби, про що ми говорили з Макроном, хаби по ремонту нашої техніки. Те саме, ми відправляємо техніку в ті країни, де вона виробляється, тому що там і в більшості своїй, там йде ремонт. І кожного разу ти очікуєш ті чи інші деталі, і це дуже довго. Тобто хаби з представниками SEO тих чи інших компаній, щоб вони були на нашій території. Це правильно. І це ж зараз війна, потім війна закінчиться, ми будемо виробляти все одно цю зброю і будемо продавати. Тобто, в принципі, це не тільки війна, безпека, це і про бізнес. Третя історія. Росія постійно погрожує перетину кордонів України з боку Білорусі. Вона погрожує не тільки Україні з боку Росія-Україна, а і Білорусь-Україна. А також погрожує Білорусь-Польща, так само Білорусь-Балтика. Тобто, бо Білорусь не контролює війська, які знаходяться, війська Російської Федерації на території Білорусі. Тому третя пропозиція щодо посилення українських кордонів, і не тільки українських, через те, що Росія може їх перетнути з боку там Білорусі, як я вже сказав, ми дуже позитивно до цього ставимо. Якщо так є, така можливість посилити кордони, прекрасно. І для нас, і для Польщі. Так. Да.
Четверта історія щодо військ на нашій території. Які війська? А що було в Ізраїлі? Літаки. Літаки, які стріляли ракетами. І якщо нам пропонується, наприклад, авіація Франції, Німеччини, Польщі, неважливо. Ну, Британії, ну, неважливо кого. Які піднімаються в небо. На територіях своїх держав, навіть своїх, я вже не говорю, що в іншому просторі, або в нашому. Якщо ці літаки, ця авіація буде підніматися на території країн, які наші сусіди, і будуть збивати ракети, які безумовно летять по Україні, але можуть прилетіти і на ці території, як вже було зафіксовано факти з Польщею і з Румунією, то нехай вони збивають ці ракети, я буду тільки аплодувати стоячи. І буду вдячним за це. Тому що це і є правила одні для всіх між союзниками, або, як ви казали, подвійні стандарти. Якщо такі пропозиції нам, то чому ні? Але саме такий сигнал, що, наприклад, армія Франції, військо само прийде до нас на територію і буде воювати з російською армією, я такого від Еммануеля не чув. Хоча скажу, що якщо ми не зможемо витримати все це, я дуже вірю, що так не станеться. Але припустимо. Ви ж сказали, що оптимізму менше у суспільстві, ніж було. Ну, припустимо, що припустимо. І якщо ми не витримаємо, у Росії не так багато кроків, куди йти далі. Вони прийдуть в Балтійські держави. Хочеться це хтось, не хоче. Говорить, що цього не буде або буде. Всі ці сперечання, вони зайві. Вони точно прийдуть, тому що їм треба кудись йти вперед. Це війна, вона на виснаження, всі імперії, всі такі лідери, вони так йшли і так закінчували, якщо чесно. Ми розуміємо кінець, який буде, але тим не менш, він буде йти далі. Безумовно, найбезпечніше для його армії йти туди, там, де не буде великого протистояння. Другий раз таку помилку, як з Україною, він не буде повторювати. Тому, а вже ж, простіше з країною, яка менше. Менш захищена, менше людей, набагато менше зброї. І це буде і країна, яка колись була в Радянському Союзі. І під це підпадають передусім Балтійські країни. І він туди піде. І коли він туди піде, то французьке військо, ось тоді їм буде дуже складно. Німецьке військо, Сполучених Штатів військо, їм буде дуже складно йти на територію Балтійських держав, захищати їх, вибивати русських. І це війна, якраз оце і буде війна Росія-НАТО. Безумовно, вона буде, якщо Україна не витримає. Або не йти туди, такий вибір. І тоді це перемога Росії над країнами НАТО. Абсолютно. Перерозподіл територій, який буде йти довго, але це буде, ну, по всьому світу буде перерозподіл територій. І не тільки Росія, а великі країни на багатьох напрямках світу, на багатьох континентах піднімуться і приймуть таке рішення щодо інших, менших країн, які з ними межують, до таких самих агресивних кроків. Ось що буде. Тому мені здається, діяти треба, коли загроза менше. The answer is very simple, that I hope that he will come in June to me and to President of Switzerland on summit. And I think that is the place where we will have possibility to speak. That is the first. The second, it's his decision to go to Putin or not, but I think this is a big mistake, because we have to isolate politically Putin. He has to feel
that he did historical mistakes, attacking Ukraine and coming to us with a war. And when you come to him, you recognize him. And I think this is the big mistake. But anyway, I'll be happy to see him in Ukraine. And but would you like it? Yes, I will. I'll be smart. I will invite him now, before breaks. Okay. Yeah. Yes. Perfect. He has to come to us. First to us, he's very welcome to Ukraine. And then maybe he will go somewhere else. Sure. Thank you very much, Mr. President. Thank you so much. Дякую. Last question about football. You went to Argentina. That's a very important question for us. Yes. To define the relations. If Brazil plays against Argentina, who do you support? Difficult to say. Really difficult to say. Difficult to say. Who is stronger? What do you think? Brazil obviously. Brazil is stronger. Well, who is the world champion? So it depends. Yes, Brazil is the world champion. No, Argentina. Argentina is the world champion. Yeah. But the question: if you think that Brazil is stronger, I'm not sure about that. Yeah, no, but you think? Okay, it depends. Yeah. It depends. I will tell you of what things. It depends. If it will be, for example, after the match Brazil Argentina. Will be the match Ukraine with a winner, I will choose Argentina because you said Brazil is stronger. Thank you so much. Thank you so much. All the best. All the best. Thank you for coming.